Хмельничанка Світлана Полтавець у День пам'яті та примирення прийшла на військове кладовище, аби вшанувати загиблих у Другій світовій війні. Пригадую, у 41-му на війну забрали її батька. Після перемоги він повернувся додому. Для мене завжди праздник був. Завжди. Для мене це завжди свято було. Я завжди приходжу на кладовище, згадую батька, маму. Ветеран Другої світової війни Григорій Атаманюк розповідає, для нього війна розпочалась у 1942 році у Вінківцях, звідки родом чоловік. Перемогу ветеран зустрів у Берліні. Зав'язалися бої на підступах Берліну. Метрів 350 було до Рейхстага. Командир полка каже, нам приказано одружити знамя Побєди над Рейхстагом. Голова Хмельницької міської ради ветеранів Мунір Садиков розповідає, людей через карантин цьогоріч попередили. Потрібно дотримуватись соціальної дистанції під час покладання. Я сказав їм так, по одному. Я сказав так, по одному, не ближче 1.5 метри один від одного, в масках, щоб пройшли, перехрестились, хто віруючий, і щоб всі відвідали військове кладовище. Люди йдуть і будуть йти. У Хмельницькому проживає 61 ветеран Другої світової війни, каже Мунір Садиков. Загалом в області налічується 350 учасників бойових дій у війні, розповідає голова обласної ради ветеранів Володимир Купратий. Дарина Денисенко, Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.